Доброго дня, шановне товариство. Вітаю усіх. Перше, що хотів би сказати, ми всі розуміємо, що сквер Василя Сліпака – міфа в Києві бути. Це рішення громади, це не тільки рішення Києва. Там вже проведені певні роботи, вже є пам'ятний знак, де буде встановлений пам'ятник. Ні в кого не посміє знятися рука і жодна там комерція не завадить цьому питанню. Ми розуміємо, що питання стоїть у формальній площині, щоб узаконити те, що є. Бо, на жаль, в Києві земельні питання – це питання, якими відає земельна мафія. А питання скверу Сліпака вперлося в комерційний інтерес, як подейкує Трината Леонідовича Ахметова, якому дуже потрібно ще шматочок ділянки в Києві. Вигнати треба. Ще в жовтні минулого року з моєї ініціативи всі лідери фракції Київради дали словесну згоду, в тому числі секретар, про внести терміново проект рішення про сквер Сліпака у Києві і пообіцяли підтримку, в тому числі секретар міської ради Володимир Прокопів. Більше того, міська адміністрація пообіцяла, що це буде зроблено в цивілізований законний спосіб. Є комунальна установа «Київзеленбуд», розробить свій проект рішення, він буде внесений. Всі депутати одностайно це рішення підтримують, і ми вже би мали бачити сквер, фінансування цього скверу, облагородження і так далі. На жаль, провладна більшість не виконала своєї обіцянки, жодного рішення «Київзеленбуду» не з'явилося, мусив я сам реєструвати проект рішення, проходити комісії, і на одній комісії це рішення було не підтримане, це комісія так звана екологічна. Інші, вчора було засідання земельної комісії, яка одностайно це рішення під тиском громадськості, ще раз підкреслю, виключно під тиском громадськості, підтримувала одностайно рішення про створення скверу Сліпака у Києві. Тепер лишилося винести це питання на сесію, проголосувати і якомога швидше, щоб в Києві з'явилося це місце пам'яті, місце слави видатному українцю. Ще раз зазначу, що, на жаль, ми отримали шалений спротив так званої земельної мафії, зокрема Департаменту земельних ресурсів пана Поліщука. Цей департамент активно протестує проти скверу Василя Сліпака, використовує будь-які формальні підстави, що ще не закінчилася судова тяганина. Ви знаєте, що там колись цю ділянку, ділянка була в оренді комерційної фірми, близької до третього президента України. Стверджують на те, що та ділянка має бути забудована, бо по містобудівній документації ця ділянка під забудовою, тому не передбачено жодних зелених зон. Тому ця боротьба ще триватиме. Ми розуміємо, хто нам протистоїть, але ще раз зазначу, що це рішення громади, скверу Сліпака бути, хоче це влада чи не хоче. В Києві ми всі розуміємо, що сквер Василя Сліпака міфа є. Тільки стоїть питання, чи ця Київська міська рада визнає і приєднається до цієї справи, чи вона черговий раз себе мокне в якусь брудну справу, користуючи на свої інтереси. Вчора ще раз зазначу, комісія підтримала, я буду вимагати невідкладно виносити це на сесію, буду прохати громадськість, журналістів прийти і просити депутатів міської ради все-таки стояти на боці громади, на боці Героїв України, не на боці земельної мафії. Дякую. Стосовно громади, я хотів би сказати, що ідею створення і арт-скверу імені Василя Сліпака і таким чином увіковічнити пам'ять нашого героя, який проміняв свою кар'єру дійсно видатного, всесвітньо відомого оперного співака на військову форму, кулемет, виникла у громадської спілки «Музичний батальйон» ще минулоріч. Нашу ініціативу підтримало дуже багато відомих і кінорежисерів, і музикантів, політичних, і громадських діячів. Хотів би декілька слів сказати про петицію. Ми розуміємо, що воювати за цю ділянку землі доведеться не один день, і воювати треба на всіх фронтах. Тому на минулому тижні ми зареєстрували музичний батальйон. Громадська спілка зареєструвала на сайті Київради відповідну петицію про увіковічнення ім'я українського героя арт-сквером на розі вулиць Андріївський узвіз і Боричів тік. Ось ця діляночка, на екрані ви її бачите. Ми вже з минулого року намагаємося проводити там різноманітні культурно-мистецькі акції. У нас було декілька їх, в тому числі вже і в цьому році, і ми будемо продовжувати це робити, аби
побільше привернути увагу до цього майбутнього арт-сквера наших ЗМІ. Для тих, хто дивиться нас у прямому ефірі, сказати, що зараз на сайті Київської міської ради зареєстрована електронна петиція, яку може підписати кожен свідомий громадянин, кожен, хто дійсно хоче увіковічити пам'ять нашого великого героя, великого українця, всесвітньо відомого оперного співака. Шукайте, будь ласка, цю петицію, у кого є можливість, можете просто зараз просканувати наш QR-код. От, також прошу доносити цю інформацію до своїх слухачів і читачів.